Мама прийшла сьончати, де я переписуюсь. Після трансляції зразу зайшла. Чого холодно? Не холодно. Не холодно? Я Томаса закинув в квартиру тобі. Що? Томаса закинув в квартиру. Я поняла, ну раз ти взяв на руки, ясно, що закинув. Так, так що хай він сьогодні в тебе переночує. Просто я завтра помию кухню і туалет. Усе. Кухню і туалет помию сперва. І тоді його і тоді вже його буду звати, но тому що... Тобі ще треба, нічого не переносить. О, там плінтуса зробить, батарею... Це після мебелі. Уже зробили батарею? Батарею це я повісив, але я її не включив. А, ну, ну вони прийдуть, хай зробить, хорошо. Ну, а тут ти рішив оставити... Може, я неправильно... Собак. Ні. Слава Богу, спасибо, що пожив у мене. Прогоня ага. Мене, я остаюсь одна. Прогоня. Мені скучно. О. А як ти хотіла? Скучно. А що, я буду там, в тому, цьому жити? Скучно. Що тобі скучно? Одна. Ніхто не буде дивитися, що ти їси, що ти п'єш. Да, з ким ти болтаєш. Камеру поставиш. Нічого там нема. Їж собі, що хочеш. Твоя життя, твій, твій сахар. Ти твоє, спеціально. Твоє ти здоров'я. Спеціально брехав мені заманку. Ні. Да? Конечно. Я не відказалася, я сам. А що тобі відказуватися? А що? А де це ти йошика взяв, не було? Не подарили. Подарили? Угу. Ясно. Зрительниця. Так, да, тобі зразу треба тоді синок знайти на кресло. А мені подобається, як кресло стоїть. Кресло хороше, я нічого не хочу сказати. Хто сказав погано, я не знаю. Ну, нормальне кресло, нормальний диван, все хорошо. Ну, треба укривати. То, що ти кажеш, здоров'я... Здоровий, так, показався диван? Так, согласна. Здоров'я саме головне. Ну, тільки зробити ремонт і засирати. Хоч ти держи здоров'я, хоч яке це, як Бог нам дасть, яке здоров'я. А тут треба трошечки придержуватися, щоб воно ж було на що-то похоже. Ну то діло в ремонті опять бомжатник робити. Прикратить за неділю, привратить у бомжатник. Хто ж тебе умним назвав? А що, з чого ти взяла, що я буду ну, бомжатник? Ну так я хочу, щоб ти укривав. Такий здоровий, ще чи більше, як у тебе був самий. Що там стояв, не більше? Ну який ти такий здоровий, да, виходить. Мені кажеться, здоровий. Місце от є, отут буде тумба отак стоять, вона узка. Ну, тут яка там? Тумба? Ну тут буде така тумба. Ага. От, ну скільки там. Так, стоїть, а тут, от, пожалуйста, себе проход, навіть коли розібран. А коли він собран, так прохода ще більше. Ні, якщо буде собран, проход хороший буде. От того ж не буде. От ну, навіть коли розібран, проход є. А, розібран. Навіть коли розібран, є проход. Ну, є, зрозуміло, що є. Ну, це більше, ніж у тебе на тій стороні стояв. Ну, я не думаю, що ти прям не більше. Там, не кажеться тобі? Ні, думаю, а що... А мені кажеться, шашили. Не знаю. Конечно, собрана буде красиво. Красиво на этом самом, на, от, на синем фоне. Такой бежевый, да? Это бежевый цвет? Вот это? Вот это. А вот это да, это бежевый. Он не белый и не желтый, называется бежевый. Да. Это же не белый. Белый, видишь, стены какие. Я сказал бежевый. Цвета, да. Это бежево, а стены белые. Так я сказал бежевый. Да, я, сказал. Я понимаю. А что ты имеешь? Белый, я знаю, что такое белый. Да, да. А то у тебя горчичного цвета. Вот это кресло. Горчичка. Ты же видишь? Ну не совсем горчичный. Ну, Савелка, горчичка чуть темнее. Это красивее. Это светлее чуток. Да. А то в тебя бирюза, вот то, что лежит покрывало, это бирюзового цвета на кресле. Где бирюза? Ну он, бирюза. Это розовый. Какой розовый? Он что на кресле, он на а, кресле. А, вот это, да. Конечно. Я же говорю, кресло. Это бирюзовый, как море да, бирюзовое это есть. Это красивый. Да. Бусы такие были, что повыкидали. Была и бирюза, и что только не было. Ну, уже нема. На а, мусорке видишь? Валяется в Мелитополе. Ну вот, ты красиво сюда застелишь вот этим. А сюда в тебя ж есть. Вот такие новую будешь застелять. Только на нем не телепаться. Вот я это... куплю специальное на диван, чтобы оно накидывалось. Так ты что так, зайчик, замерил, чтобы тебе и туда накидалось, и сюда. Хоть в разобранном виде, хоть так. Да, ну не, в разобранном надо стелить простыню так. В разобранном надо уже покупать. А в таком, вот смотри, какой большой. Та ты что, ж... это будут покрывало, простынь сверху, да, буду тут культ дивана создам. Ні, кланяться ти буду дивану. Наверх будеш, наверх дивана простий. Спрашували, де ну, купив, я не помню вже до мене. Собирати. Ти його собирати будеш? Когда? Ну, проснувся, собирати будеш диван? Ну, звісно, що він буде розібраний. Ну, тоді що? Мама. Тоді менше тобі треба, не треба такий широкий. Покривало треба менше, широкий не треба такий брати. І все. Щоб на спинку і туди. Що ти кахикаєш? Та ну, що тут
тут попало? Вот, господи, я кашляну, черти шо. Вот я покупал, srduka. Вот, www.srduka.com.ua. Что это такое? Ну, это диваны там делают. Там, это в Запорожье? Да, да? Вот Украина, Запорожье. Ну что, хорошее. Так что, если кому надо, то... Может, вытираться будет, да, Савелка? Если... Паспорт вырабил, то есть паспорт вырабится изделие, да? А, да. Паспорт изделия. Савелка, будешь же вытираться даже, если когда... Будет, оно моется, моется, мама, моется влажной тряпочкой с моющим, да, нежным, оно моется. Ну да, ну наливать, не наливать же воды, взять тряпочку. Кахыкаешь, кахыкаешь уже, да? Да подожди, что-то попало, господи, нельзя. Кахыкай, кахыкай. Кахыкай. Больше жри жареную рыбу, та мясо на меня. Да нема, мама, нема, не мясо. Давай, ничего. Давай. Все покончалось. Давай, нема. Давай. Нема. Да не стучи по ламинату палкой. Стучить с тарабаны стоит. Значит... Як так, каже, здоров'я, як так не спіла стукнуть, не туру, ай, Боже мой. Да, давай, сама казала в хламидник, давай приврати. Ти мені стіни засрала там за два дня на кухні. Де я засрала? Когда? На кухню, там, жирними руками своїми. Жирними руками? А да. Як ти кинув ці, як їх, пельмені і ляпнуло каплі туди? Ти не пам'ятаєш, як ти тарілку з пельмені? Не пам'ятаю. Своє не пам'ятаю. Так це моє. А я... Пальчиками, так уже я ж не знала, що воно не може оттиратися. Перший раз. Тепер я вже знаю, я ніде не беру за стіни. Взагалі. Може, це і не буде братися, але я боюся. Я ж тобі сказала, буду тепер там заходу у квартиру, отам у рабочий, і буду розбуватися там. Якщо руками, воно ж буде п'ятна, якщо жирними. Да. Ляпав пельменями. Що що ляпаю пельменями? Де коли я ляпнув, я не пам'ятаю, щоб я ляпнув. Ляпав ти пельменями. Коли? Широнув щось тебе чимбір ударом, да? Кинув тарілку свою з пельменями на стол. Ой, кашля. А воно бризки пішли на стіну. Ну так моя квартира, я хочу і ляпаю. А тепер Тетяна Васильівна після ремонту. Мама, ти... Це вже наглость вищої марки, розумієш? Ну, я люблю шуткувати, люблю, да. Я все понимаю. Завтра підеш до нотаріуса. Так, да, звісно. Спішу, ага. І падаю. Ага. Я нікуди вже не хочу. Ага, звісно. Хай, да, прийде сюди нотаріус, я не проти. Ага. Хай прийде в квартиру, щоб, да, тобі я не шлялась. Ага. Да. А що мені? Ага. Ділава, це вже моя. Що написати? Що написати? Давай, давай, моя. Давай. Так, я трошки присяду. Чуть-чуть і піду, зайчик. Я вже буду уходити. Считайте, два місяці зі мною був, а тепер я стаю сама. Мені навіть і погрустити не можна. А чого ти без настроєння спрашував, як ми сиділи в карти грали? А того, щоб ти спросив. От того я й без настроєння. Може, в 5 числа було два місяці, буде, як ти як там живеш. А сьогодні вже перше. Понімаєш? І що? Ну і нічого, стаюся сама. От ой, це чисто за цього була без настроєння. Ну, я тобі не артистка, сльози течуть, я тобі не артистка. Артистка ще та. Конечно. Де твої сльози? Ну, вон, подиви, де? На його щочку. Нема там нічого. Ну, ой, прям там. Ну, я вже нема. Ага. Здравствуйте. Ага. А тобі як плакати, як дурному згарикати? Так, конечно. Прямо вона там жила. Ти вже як твої зрителі, ото, що пишуть всякі ніякі. Да. Ти вже в них навчився. Да. Научився. Зрителі не дураки, зрителі все бачать. Ну, як хочеш, так і хочеш. Сльози так не видавиш, я тобі не актриса. Я простий чоловік. От це не помню віддаваю. У мене квартира балкон застеклений, я буду собі включати. У мене батарейка холодна ота. Вона може і не робота, може там щось треба робити. Самвелка. Я ж прийшла в марту місяці, чи вона тепла була, чи ні, не помню. Що не віддавати, не пойму. Ти представляєш? Що не віддавати? От це я буду вдома включати. Так це я собі включаю. Сейчас, ну а потом у тебе... А може мене теж буде не сильно холодно? А буде... Ні, тебе хорошо в квартирі. А-а-а. Я ж знаю, я тут, як я тоді в комбінації була, помниш? Я взагалі тоді така була жарища, це була зима. Це була зима. Що не кажу, ой, саме задихаюсь, ой, задихаюсь, ужас один. От це тоді я візьму собі. Угу. Тобі таке можна, да? Ну, звісно, можна. Якщо холодно буде, звісно, синок. Ну, двері глянь, які, і зразу вулиця. Я ж сніг два рази викидала, як переїхала. Спомню, в апрелі пішов сніг, а туди я переїхала 9 марта. Отака толщина сніга, я сапожки оділа, і що на мусор смітаю, ото й лопаткою викидала з балкона. Ти що, там холодрига? А я в той кімнаті привикла в первій спати, а не в отій, де ти ще був. І все, і буде холодно, буду включати. Шнур є, шнур хороший, там розетка є.
І коло мене можна включити, і можна там, де ти спав, розетка є. І буде мені воздушок іти хороший. Ось підключать, у тебе буде тепло, Сагалка. Так буде тепло. Так, да, звісно, буде тепло. Ось собі тої красивих розетки поділи, красиво. Красиві, так. Да. А де буде телевізор? От це, Самвел? Ну, оце, так. Да. От це, да? Посередки. Ну, да? Тут буде, не от це, а розетки. Ну я понимаю. Ну де ж його ж треба чимось скріпить? Як взяти? За стінку чіпляють. Ну так воно не буде держатися, це ж не этот. Надо щось забивати чи що. Ну, мама, звісно, не просто ж на лікопластир. Да, це ж тобі не магніт, що приліпив, та й буде стояти. Ну так будуть одягати. Ну, отут причеплять. Вот. На кронштейн спеціальний. Тобі ж привезуть телевізор, да? Купити треба, тоді привезуть. Ну, я не купляв ще. Ну купляти треба. Купляти, да. Це деньги треба. Да. Ага. Кругом деньги надо. Да. Куда сейчас купиться кругом деньги надо. А це що за один носок валяється? Це мої. Боже мой, і тут уже так... Що носок? Там вон вторий валяється, вон дирки, глаза кашать. Ну, починається. Оте все приносиш сюди. Те, що там. Скинув, я утром собираюсь. Один під диваном там накладено, ти ж знаєш, що... А куди мені їх дівати? Об'ясни, куди? Твою загалом. Ну легесенько, десь акуратно. Ну, немає куди. Грязь. Мене ще тут бачиш, він таке, це треба поубирати, це мені повиносить. Все будеш убирати. У мене нема гардеробної, у мене ще нічого нема. Куди я буду це дівати? Як буде гардеробна, буду туди кидати. Ні, я розумію, ну носочки зараз можна положити на оту картоночку. Утречком устав, що раз що, я буду їхати? Звісно. Раз одій викидати, а хто буде вдво... пар надо. Так а хто носить одні носки? Так давай, я буду стирати, а тобі... А то я не стираю, я в стиралку кидаю обично. Ну зараз ти ж не будеш стирати. А поки ще тут повністю не переїхав, давай мені, я буду стирати. Не треба мені стирати. Як полочки тобі стирала, як носочки стирала. Ой, прям там така вже. Як що, в ванні я стирала. Така мамаша кураж прямо. А, звісно, акуратно. Я отак не ділаю. Мамаша кураж акуратно. А я отак не ділаю. Ага. Отак. Сняв і тоді шукай. Там нема де залізти, я тоді ногу чуть не зламала. Казала сама, що в мене тут болить? Ото в мене як задушив отому, де ти залазиш спати. Отой диван, ужас один. Я еле ногу вытягла, то мене и боліло, як м'ясо вроді одірвала, там придушила так ногу. Це все треба викидати, звісно. Звісно, це все треба делать. Спать. Завтра треба винести. Завтра їду кухню рано в больницю. Кухню порядок зділи завтра. Зділи кухню порядок. Я завтра борща з посолею наварю. Піду візьму і ребрушок і этих. Нежирних свиних, або курочку візьму, або щось таке курине. Зілаю борщ. Фасоль вже замочила, цибульку начистила, урячок обчистила. Місто картошки вже ж буду ложити. Ото, табінарбур чи як він? Табінамбур. Да, да, да. Мама, давай, я хочу спати вже. Ти що кушав сьогодні? Де кушав, кушав. Кушав, де? Кушав, не переживай. Кушав. Давай, я хочу спати уже, давай, рогать уже. Мама, уже 0,13. Ти діабетик или ти симулянтка? Ой, симулянтка. Ну, на таке заметно. Хто діабетик, той лягає спати. І я піду. В своє время. І я піду спати. Ти не собираєшся даже. Чого я не собі? Піду ще спати. Підеш. Підеш, так іди. Іду. Сидиш, дивишся. Іди, ну, все. Сама я, понимаю. Ой, Боже мой, тобі сама. Тобі це не понять сама, тобі це да. Не понять. Ага. А що мені це понять? Сама, а ти не сама до цього там сиділа? Все одно я тебе піджидала. І сюди спішов, я чую, як ти заходиш, ага. Відкриваєш квартиру. А я що, вмер? Ну я вже привикла там. І що? Мені печально. Ну плач собі. Плачу собі, сидю і плачу. Ой, Боже. Давай на камеру, мама, плачь. Я прям на камеру. Я не актриса. Сказали, з Кривого Рога привіз. Мені сьогодні з Павлограда жінка. Одна жінка улыбається так до мене. Я овочі вибирала трошки, принесла сьогодні. Улыбається там, я на цій стороні, де перчик, помідор, ні, де помідори. На тебе? Яблука, помідори, да, вона на тій стороні, де стоїть. Поздоровалась, поулибалась, думаю, куди вона мене знала? Видно, думаю, бачила. Дивиться. А тоді виходжу з магазину, набрала то кефір, взяла лаваш, взяла зерновий, пол хліба, думала, ти будеш кушати, взяла помідорчики, трошки огурчики, синіх нема, щоб законсервувати чи заморозити. Перець взяла заморозити.
И все, цибуля буде цілу зиму, Таня каже. Это свежа морковка, тоже вона недорога, а хотіла перець і синій. І помідорчик, і трошки сливок взяла, 21 рубль. І що? Слої. І виходив, двері тільки відкрила з повною сумкою. От. Стоїть дожида жінка, я кажу, тільки не та, що улибалася, вже друга. Здравствуйте, кажу, здравствуйте, молода. Потім вона мені сказала, звати Віка, 31 год. От. Каже, я смотрю, думаю, як ви, хто-то вас заберет машиною, или хто буде встречати з крильця. А віжу, каже, ви тяжелу сумку тягнете. Бере в мене сумку і занесла до самого, до самих моїх дверей. У місті йшли, каже, я тут сама з Павлограда, ото-то десь знімає квартиру в цих домах. Дорого щось плоте, каже, газ пропускає, неважна квартира. От, може, буде ще й друга дівчина шукає, 31 год. І вона донесла, що ми побалакали на площадці трошки з нею. І потім вона пішла, кажу, спасибо, Вікочка, большое. Це б, я кажу, ще ти любалась. Я кажу, сумку на кожну ступеньку вложила, мені тяжело, кажу, нога болить. Вона мені занесла, і то отак. Видиш, благодаря тобі мене люди знають. І хоч коли щось мені... Ти сахар міряла вечором? Ні, не міряла. Та я не заплітаюся, не бойся, ні. Ні-ні, я навіть пить не хочу. Щоб ти знав. Ні, не беру. Я економлю, бо вже вторая кончається. Коли прийде, остається опять одна. Понимаєш, це як прийде більше, я буду тоді спокійна. Може, коли два рази поміряю. Може, коли три треба поміряти. Не повірю, як покаже. Понимаєш? А так економлю, брат, на ці палочки. Хай би вони провалились. Полосочки. Пішла я туди. Да. Мама ще сьогодні зі мною. А завтра Томаса заберу. Забереш от цього, щоб у тебе не було. Не буде, не буде. На Томаса. На кухні прибери хорошо, і печечку помий. Ні, давай я прийду. Я все зроблю. Мені так... Я прийду, тобі поможу. Не треба, я все зроблю. Ну смотри, моє діло прикладати. Я все зроблю. Що ти там поможеш? Там треба зверху митися, починати. Все витирати, ну, все да, шкафи газу, вибирати, газу, все треба перебирати, що к чому. Да. Поэтому тут работы... Я хороше не выкидай, бо ти сейчас начнешь у мусорку все. Угу. Я твій характер знаю. Да, да. Да. Не надо. Вот такие коробки. Добре, мам, иди давай, буду лягать, бо я уставший. Пошло. Коробочки иди. Хорошие. А завтра и Томаса заберу. Ну все, ты это убереш. Никто кухня не буде тебе мешать. Кухня то, ничего не будет. Никто не буде тебе кусать, скидывать твои эти. Я не буду теперь королювати. Ой, да. Боже, тут гасай вальсом на цьому дивані, ти що? Ужас один. Да, вернеться домой, зайчик. Нині сьогодні, давай. І так все проситься до тебе, і не забувся за два місяці, тільки стоїть двері відкрити, він уже летить сюди. І твій, тільки ти кажеш точно, що на перший етаж піднімаєшся і вже чувствуєш, що ти йдеш, їй Бог. Я знаю. Я ще нічого не чую, він вже як летить. Мамка, давай, дай спати. О, що це в тебе тече, синок, дивися. Це не тече, це пилісос. Там щось... Це такий пилісос? Да. Там щось воно витікає, що треба, щоб Серега забрав. От це не здорово. Пилісос, свою батарею, ту, що вона кухне. Хорошо, с ним, мені буде холодно. Бо мені треба обирати. Носи, давай, іди. Буде а холодно. Тобі коли підключать тепер? От підключать. Да? Колись. Ні, ну щоб тобі тепло було, що ж там... Давай, застри диван, давай. Давай, він уже щось на дивані наробила. Жирними руками хватає. Все, треба подивитися, все треба помацати. Що тут сталося? Що ти мелиш? Я тільки вимила. Давай, мама. Да, чисти. Здравствуйте. Давай, от, іди. Я чистила. Мама, давай, це безконечно. Кажу, буряк і от ето табінарбур. І я руки гарячою водою вимила, змила. А ти що? Ага, прямо. Не вже. От потрогала. Що я потрогала? Ти отак зеркала доділи, бо так і бросять. Плінтуса, зеркала. Це плінтуса будуть ділять після мебелі. Що? После мебели плинтуса делаются. Да? Зеркала? Да, конечно. Плинтуса. Не, ну я, там вот, красиво ты казав, полоски. Затруть, да. Там затирать будет, там ну, не будет полоски. А, затирать? Да. А что, будет видно эти полоски, да? Ну, так и будут полоски. Черные будут, да. Может, что будут заклеить так черненько? Нет. Не? Вот. Як усе буде хорошо тут помогти. Ноги подымай. Уже завтра до тебе Томас прийде, в тебе тут порядок. Господи. Він же в світу лезет. Мама, давай, їли на ногах. Там вимоєш і ще тут хорошо. О, и все, я не за яку стенку не думаю. А вот это подсвечник, наверное, будет, да? Это подсветка. Шо-шо? Светодиодка, как в туалете будет светиться. Мама, давай, иди, ты долго все все мусолишь. Если только все сделают, я тоді тут все тебе красиво сделаю. Я сам... Она не знает, что надо, сынок.
Щось м'яке, щоб кот і буде тягати. Якісь котика сюди положить. Та нафіга мені там м'яко? Ні, мені буде там, там великі статуетки котів будуть. Коти великі статуетки? Да. А не буде він з лапами? Не буде. Точно? Точно. Ну як уже все в тебе буде? Що ти вже сам хазяїн? Добре, мам, давай, так, давай, спокійно ночі. Все. Спокійно ночі. Смотри, кажи за пол, хорошо? Ой, а що ти за... Кривати треба, давай, розбий двері. Ой, та чого я розбив? Ой, ти, в мене вроді сила є. Я в руках сила маю. Я слабенько стала посидіти. Все, пішла. Все, давай, закривай двері. Пішла, шкандивала. Сама, собака. Давай, хвате. Ой, господи. Ася клячена. Іди, давай, спи. Ну що ж, іди на під диван лягай, спи зі мною. Пішла, пішла сама. О. Ля. Так, ні, до свидання. Сьогодні ти тут не будеш, сьогодні грязно. Йдем, буде лазить по... Томас, ой, ти тяжелий, хай Бог милує. Може сил не мають. Давай, витягни йому лопатки, виверни. Положи його на землю. Все, тікай. О, от це в тебе привіз із Києва Бог. Тікай, тікай, до вас не взяв, все, пока. Закривайте двері, все, давай. Давай, давай. О. Все, ребята, буду ложиться, отдыхать на новом месте.